Сезон баштаних у розпалі. Смугасті кавуни так і манять спробувати їх на смак. Однак як вибрати не лише смачний, а й безпечний, дізнавалася наша Анастасія Островкова. Спільно із лаборантами вона провела експертизу на вміст нітратів та порівняла кавуни з ринку та супермаркету. Да, я тебе підтримую мікрофон, а ти візьми будь-який арбуз, от почувствуй сама, допустим, да, підніми і постукай. Посмотри, пал на то, ні, не тяжело, от. Пристуки, да, от смотри, обрати внимание. Оце, от пальчиком, от так, от. Чувствуєш, як вона вибірує, да? Вона вибірує, вібрація, чувствується його повнота. Ось на що слід звертати увагу перед тим, як купувати кавуна, зауважує продавець Оруджалі. Он должен звенеть. Если арбуз не будет звенеть, у него будет глухой звук, это означает или переспелый арбуз, он может быть, скорее всего, переспелый. Вот два свойства, больше никаких свойств не существует. Чоловік наголошує, що форма, розмір кавуна та його колір шкірки не впливають на смак. Деякі ще часто звертають увагу, кавун – це хлопчик чи дівчинка. Однак і цей міф продавець спростовує. Відрізняються вони лише кількістю кісточок, у дівчинці їх більше. Покупці ж звикли довіряти. Подійшов чоловіку, спросив, якщо йому повірив, що він хороший, значить купив. Втім, довіряй, але перевіряй. Можливо, баштані смачні та чи безпечні. Беремо зразки на експертизу. Один на ринку. А ось цього смугастого красення ми візьмемо в одному із супермаркетів Сум. Обидва смугастих перевіряємо у Держветлабораторії за допомогою спеціального обладнання, що визначає вміст нітратів у овочах та фруктах. Перший зразок – з магазину. Розрізаємо на декілька частин та перетираємо м'якоть. До кожури не дотираємо 10 сантиметр. Перетерти в рідину кавун наливають у ємність та додають реактиви. Беремо 10 мл галонів. Наступний етап перевірки на вміст нітратів вже безпосередньо іономером. Результат буквально за кілька хвилин. Готово! Звіряємо показники за таблицею. Гранична допустима норма в кавунах 60 мг на кілограм. Нас показала 10,1 мг на кілограм. Тобто арбузи вміст нітратів не перевищує, можете спокійно потрапляти в їжу. Черга кавуну з ринку. Повторюємо ті ж самі маніпуляції. Від магазинного він відрізняється поки що тільки зовні. Він не такий яскравий, а кісточки світлі. До слова, у Держпродспоживслужбі зазначають, світлі кісточки – це ознака недозрілого кавуну. Кілька хвилин – результат є. Вміст нітратів 6,4 мг на кілограм. Допустима норма 60 мг на кілограм. Тобто арбуз гарний, можна потрапляти в їжу. Тож кавуни з ринку міщує в собі вдвічі менше нітратів, ніж із супермаркету. Втім, обидва не перевищують допустиму норму. Та перевірити смугастого на вміст нітратів можна й в домашніх умовах. Краще всього, якщо це ви набрали в ванну холодної води і вкинули його в ванну, а він там поплаває. Якщо цей кавун зразу потонув, то це є перший такий вісник, що там є нітрати. Далі, якщо ви сумніваєтеся, то можете м'якоть взяти невеличку кількість у стакан води, розмішати, додати води. Якщо ця вода має такий легкий розовий колір, то це говорить про те, що це кавун якісний і він не містить нітратів. Якщо ж ви отримали червоний або яскравий червоний колір, то це вже говорить про те, що цей кавун містить нітрати. Експерти відзначають, найчастіші випадки отруєнь баштанами спостерігають у дітей. Адже маленькі солодкоїжки полюбляють догризати до шкірки, а саме в ній можуть бути небезпечні речовини. Також слід більше остерігатись не нітратів, а мікробів, які містяться у бруді. Тому перш ніж споживати кавун, добряче помийте його. А перед покупкою запитайте у продавця, чи була зроблена експертиза. Її вам повинні показати. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.